поставлено на цих змаганнях дві команди. 12 чоловік, які змагаються в командах, та декілька чоловік, які їдуть індивідуально. Скажімо так, це змагання є, в принципі, успішно для української команди, тому що вже другий етап, наші спортсмени посідають третє місце. Чекаємо далі їх нових досягнень та обов'язково перемог на кожному етапі.